Дитячий садочок «Веселка» на 280 місць у селищі Тересва вже відремонтований, але ще не функціонує. Тамтешні давно очікують на відкриття закладу. Наразі в селі 750 дітей, які потребують дошкільного виховання. У діючому ДНЗ на 140 місць розмістити усіх неможливо. Дуже велика є потреба. Діти ходять по різних селах, щоб десь поїхати у садочок покласти їх, бо село велике, а немає нема місця. Дітей один садочок маленький, нема куди дівати. Батьки на роботі, а діти... Садочок там до куски, а то там дуже тяжко потрапити дитині, а тут би могли відкрити. Є потреба. Кожна мама, яка є на роботі, та хотіла би дитина десь ходила в садочок, а так як нема де, так мусить дитина сидіти вдома. А вдома кожна мама не може підтримати дитину. Або робити, або дитину. Мало в кого є бабуся. 30 працівників закладу можуть приступати до роботи. 5 груп із 12 повністю відремонтовані, замебльовані і вже готові відкрити двері першим 100 вихованцям. Поки що у нас, як бачите, у приміщеннях немає тепла. Проблема у дозвільних документах по газопостачанню. Поки ще нам не підключили тепло, яке ми надіялися вже отримати в листопаді місяці. Майже всі роботи готові. Планують контрольний запуск газу і подачу тепла у садочок «Веселка». Контрольний запуск триває 72 години, і протягом цих годин будуть випробовувати, чи правильно підключено тепло. Але відсутність тепла – не єдина перешкода для відкриття садочку. Виявляється, у селищі не прийнятий бюджет на 2017 рік. Від бюджету ми, звісно, що залежимо, тому що заробітна плата працівникам садочка і оплата за харчування дітей закладена у бюджет на 2017 рік. Ну, якщо немає бюджету, то немає зарплати. Чому досі не прийнятий селищний бюджет – питання до очільника населеного пункту. Депутати, написали звернення. Ну, вони відмовилися приймати бюджет по причині, що вони не були ознайомлені. Ну, але це питання, воно, кстати, дискусійно було, чи не були ознайомлені. Значить, і написали відношення у прокуратуру обласну і фінансове управління області. От. Ну і там описали на свій погляд, як вони бачать події, які проходять у нас за останні, будемо казати, рік або за цю каденцію вже це скликання, яке зараз іде. До слова, у Тересві ще й досі, а це вже півтора року, не сформований виконавчий комітет. Причина – депутатів не влаштовують кандидатури. Тож, згідно чинного законодавства, діє виконком попереднього скликання. Варто сподіватися, чиновники дійдуть згоди, приймуть бюджет. Енергетики здійснять пуск тепла і дітлахи зможуть відвідувати садочок вже найближчим часом.